Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стан повітря Дніпропетровщини та наслідки пожеж для екології. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олексію, останні місяці ми постійно бачимо скарги містян на смог, димку, неприємний запах у Дніпрі. От як ви можете прокоментувати цю ситуацію, з чим це пов'язано? Тут варто говорити про декілька факторів. З одного боку, це пов'язано з тим, що ми маємо високі температури, взагалі літня ситуація з точки зору впливу на повітря, вона зазвичай несприятлива. Це об'єктивно, повторюся, через високі температури, через те, що менше рух повітря дуже часто, тобто осідання всіх забруднень. З іншого боку, тобто це, умовно кажучи, такий сезонний характер, який ми можемо спостерігати плюс-мінус там кожного літку, зараз це і вересень вже, тому що ми змістилася температурна там шкала, так би мовити. З іншого боку, певна частина підприємств, вона повернулася до роботи практично до того рівня, який був до повномасштабного вторгнення. Тобто це позитивно з точки зору економіки. Економіка працює, там виконуються певні там завдання, які потребує наша держава. Але це й означає і значні обсяги викидів. І в ситуації, коли є обмежений контроль екологічної інспекції, структури, яка відповідає за це, знову-таки, через війну. Це, як комплекс, дає більше викидів, можливо, як людський фактор, можливо, не завжди відповідний контроль з боку підприємств при відсутності контролю зовнішнього. І все це разом створює ту ситуацію, яку ми маємо, несприятливу ситуацію для мешканців і Дніпра, і, знов-таки, таких великих міст для Дніпропетровщини, як і Кам'янське, Кривий Ріг, тобто промислових міст нашої області. Дійсно, факторів дуже багато, і останнім часом вони прям загострюються. Пане Олексію, чи є дані про те, як саме пожежі в екосистемах Дніпропетровщини впливають на якість нашого повітря? Це також те, що ми спостерігаємо дуже часто сезонно. Кінець літа, початок осені, знов-таки повторюся, високі температури, які створюють умови. Але в той же час додаються ще фактори, і військові, тобто частково це можна пов'язати з обстрілами або із збиванням певних об'єктів, ну ракет, скажімо так, дронів за межами міста, які можуть призводити до пожеж. Це такі прямі фактори. Непрямі фактори – це знов-таки це менша можливість контролю взагалі території, починаючи з того, що є брак, навіть і кадровий брак людей, які могли там спостерігати за цим. Деякі території, ми розуміємо, знов-таки знаходяться без контролю з військових, також ми розуміємо певних чинників. І все це спільно призводить до тієї ситуації, яку ми маємо. Тобто більша кількість пожеж, ну, висока інтенсивність цих пожеж. І це загалом складає ту картину доволі несприятливого стану атмосферного повітря, яку ми маємо наразі. А що показує, зокрема, моніторинг от зараз? Наскільки ці показники погіршились, виросли за останній час, пов'язані з викидами і пожежами? Тут варто почати, знов-таки, з того, що, яку ми маємо систему моніторингу. Ми доволі багато із вами обговорювали ситуацію з моніторингом, тобто відсутність державного моніторингу в області і в місті, державного і муніципального, через об'єктивну ситуацію відсутності коштів. Ми, по суті справи, маємо наразі тільки громадську систему моніторингу. Перш за все, це мережа екосіті наших партнерів, яка складається із тих станцій, які просто придбали люди, або якщо була можливість там їм передати безкоштовно. І така мережа, вона існує, але вона також недостатньо для того, щоб повністю покрити там місто, область і об'єктивно казати про стан. Доволі багато було запитань так цими днями щодо, ну цими тижнями, не днями, тижнями щодо стану. Ми можемо тільки коментувати ті показники на тих станціях, яких ми маємо.
Я можу сказати, що на них ми бачимо звичну для цієї, ну, для цієї пори року, да, картину. Детальні звіти щодо такого, ну, аналітику, яку ми можемо робити, ми викладаємо у нас на сайті. І, ну, і розповсюджуємо через там Фейсбук, через соціальні мережі. Ось це те, що ми маємо. Але дуже важливо розуміти, що це ще раз підкреслює, що система, саме як система моніторингу, вона потрібна навіть в цих умовах, умовах війни, важких умовах, але це дає нам можливість розуміти і об'єктивну ситуацію, і базуючись на цьому, давати певні поради. І тут я хочу сказати, що певні позитивні новини для нас є, тому що завдяки допомоги також нашим чеським партнерам, громадської організації «Арніка» та фінансуванню Чеського агентства з розвитку почалося фінансування центру моніторингу. Це обласна структура, обласне комунальне підприємство, яке відповідає за моніторинг атмосферного повітря в області. Тобто вже почалося відновлення роботи обладнання. Через декілька місяців ми сподіваємося на те, що ми зможемо давати і дані референтного обладнання, тобто те, яке повністю відповідає чинному законодавству, і бачити, знов таки, не можу сказати, що повну картину, тому що станції, референтних станцій, ще нагадаю, їх тільки дві в місті Дніпро. Тобто це обмежено, але це більш науково обґрунтовано і, знов таки, вимірювання протягом всієї доби дасть нам додаткове розуміння про те, який стан атмосферного повітря ми маємо. Чи правильно зрозуміла, ця станція, яка раніше працювала і призупинила свою роботу, а зараз відновлює, так, цей процес? Так, ми кажемо, да, ми кажемо про дві станції моніторингу атмосферного повітря, які розташовані в місті Дніпро, які через відсутність фінансування центру, починаючи з 22-го року, тобто, ну, 2 роки не було фінансування, і наразі ми змогли домовитися з колегами про відновлення, тобто вони будуть повернені до роботи. Пане Олексію, от в рамках вашого нового проєкту «Зелене відновлення постраждалих від війни регіонів», чи, можливо, планується встановлення ще якихось додаткових станцій? Так, це ще один блок такої спільної роботи, який надасть можливість краще розуміти стан атмосферного повітря і розвивати, укріплювати громадську мережу моніторинга. Тобто це буде, ну, сумарно, скажімо так, це введення до роботи, повернення станції центру моніторингу і додаткові станції для громад в рамках проєкту по зеленому відновленню. Більш того, ми плануємо допомогти деяким громадам, де це потрібно, розробити такі спрощені плани моніторингу. Це не можна казати, що це повноцінні які плани, які, ну, відповідно до законодавства. В той же час це рекомендації, певні документи, які допоможуть розуміти стан, допомогти встановити станції моніторингу саме в тих місцях, де вони потрібні, де вони будуть давати максимальний ефект. Тобто, загалом ми сподіваємося, що всі ці заходи разом покращать ситуацію з моніторингом, принаймні, атмосферного повітря. Є там декілька також планів, певних планів і по воді, але будемо фокусуватися перш за все на повітрі. А де саме вже відомо, от плануєте встановити додаткові станції моніторингу якості повітря і, можливо, в якій кількості? В кількості ми можемо сказати, що це десь загалом буде до 40 станцій. Це цей і наступний рік з Екосіті, нашими партнерами з Екосіті виготовлених. Місця ми ще розглядаємо, тобто ми продовжується у нас аналітичний етап зустрічі з громадами, збір побажань, і ми визначаємо з точки зору того, хто бажає, кому потрібно, а з іншого боку, ну, науково обґрунтовано, де воно дійсно потрібно, бо інколи є бажання у місцевих громад, а ми розуміємо, що стан повітря доволі, ну, нема значних таких джерел викидів, тобто пріоритетність визначаємо. Я сподіваюся, що найближчим там часом, протягом місяця, закінчимо це визначення і вже почнемо реалізацію цієї частини. Супер, дякую. Пане Олексію, які ж заходи вживаються для забезпечення точності даних про стан повітря під час стихійних лих, таких як лісові та степові пожежі на території нашого регіону? Ну, загалом, якщо казати про
які заходи можна і потрібно вживати. Це, з одного боку, це офіційний контроль відповідних структур. Це завжди це зрозуміло, що має відбуватися. І ми розуміємо, що є проблеми, знов-таки, через брак людей, не вистачає там, не завжди легко це потрапити, тобто є об'єктивні проблеми. З іншого боку, що ми можемо зробити ми як суспільство, ми як люди в цій ситуації, це такі, ну, зрозумілі там традиційно, скажімо так, про те, що ми завжди кажемо щодо пожеж, це не спалювання сміття, не спалювання рослинних решток. Це, з одного боку, це і заборонено нині законодавством, з іншого боку, це те, що якраз є джерелом забруднення екології, забруднення атмосферного повітря і навіть проблем, які можуть бути для самих поселень. Ми бачили, що доволі значні пожежі були, які останнім часом, які навіть створювали загрозу для мешканців, для певних так. населених пунктів. Дякую. Ну і знаємо, що є на сайті певні нововведення, на сайті Екосіті. От які конкретні з них дозволять мешканцям Дніпропетровської області краще реагувати на зміни якості повітря в їхньому регіоні? Це ще один блок нашої моніторингової роботи. Тобто, з початку цього року наші колеги, наші партнери з Екосіті почали займатися роботою по оновленню, тобто було повністю перероблено сайт, повністю перероблено основу, скажімо так, і було додано нові функції, які дають можливість, по-перше, технічно полегшують роботу з тією великою кількістю станцій, які наразі Екосіті загалом покриває по Україні, по нашій області. А з іншого боку, такі інструменти, як більш легкий пошук місць розташування і станції, і по місту, тобто оптимізація, скажімо так, легше знайти те, що ви хочете знайти, ваш населений пункт або станцію. Це дані щодо, тепер є можливість, по-перше, розглядати ситуацію по областям, тобто є окремий розділ сайту, де прямо представлені області. Це такий усереднена ситуація по області, і де вони розташовані також за ступінню забруднення на даний момент. Ми можемо побачити, де зараз краще, де гірше. І більше аналітики. Тобто ми можемо побачити і по кожній станції також, там по місту, по області, ситуацію там протягом 24 годин, 48 годин. Тобто порівняти, бачити динаміку, що особливо це такий додатковий інструмент і для активістів, і для науковців, і для більш кращого розуміння тенденцій, які ми маємо в сфері атмосферного повітря забруднення. Так, все стало простіше, доступніше і функціональніше, так розширило можливості. Пане Олексію, от на вашу думку, як саме війна і техногенні ризики на фоні військових дій вплинули на частоту, інтенсивність пожеж в екосистемах Дніпропетровської області? Чи Екосіті відображає ці дані? Екосіті відображає, знов-таки, на сайті Екосіті відображається об'єктивна ситуація в місці розташування тих станцій. Якщо розберемо такий гіпотетичний випадок, якщо станція розташована в зоні впливу військових дій, ну що маю на увазі, наприклад, потрапляння там безпілотника або ракети, яке викликає пожежу, і я нагадаю, що будь-яка пожежа є джерелом викидів забруднюючих речовин. Це одне з найбільш таких стандартних джерел викидів, яке включає в себе дрібнодисперсний пил, частки PM2,5 і 10, це 2,5 і 10 мікронів. Це NO2, діоксид азоту, це CO, CO2, тобто цей найбільш стандартний набір забруднювачів. Він пов'язаний з будь-яким горінням. І це ми будемо бачити, і ми будемо бачити під час самої події, це буде відзеркалено, звісно, і на станції, і відповідно, тому що станції онлайн, це можна побачити на сайті і відслідкувати. Нагадаю, що є інструменти у вигляді телеграм-каналу, у вигляді застосунку, де в реальному часі, підписавшись, ви можете отримати і оповіщення, що це відбувається, і відслідковувати також динаміку цієї ситуації. Так, доволі зручно, дякую. Що можете сказати стосовно запуску реформи, зменшення та контролю промислового забруднення? Наскільки реально під час війни її втілювати і що вона з собою передбачає?
Безумовно, що однією із головних проблем, головних викликів взагалі для України в сфері охорони довкілля є оптимізація, необхідність дійсного змін, реформування контролюючої структури, тобто це екологічна інспекція, перш за все. І навіть під час війни нам варто про це також говорити, тому що, з одного боку, цей інструмент і фіксації військових злочинів проти довкілля. Це те важливий для нас напрямок для того, щоб зрозуміти, відфіксувати ці злочини і далі говорити про збитки, а ці збитки потрібно на чомусь нарахувати. Тому в цій частині дуже важливо оновити і мати ефективний інструмент. І щодо цього, доволі скоро, я думаю, це десь через місяць ми зможемо презентувати роботу, аналітику наших чеських партнерів, яка стосується досвіду Чеської Республіки в розвитку якраз екологічної інспекції. Тобто це аналіз і певний такий огляд, як розвивалася екологічна інспекція в Чеській Республіці. Чому це цікаво для нас? Тому що, з одного боку, ми маємо доволі багато таких спільних рис і спільної історії, як після закінчення Радянського Союзу, як після того, як Чеська Республіка стала також, змінила свій вектор, стала частиною Європейського співтовариства. Куди рухались вони? Причому ще цікаво не просто викладена якийсь загальна історія. Із фактажем, із наведенням також і певних помилок. Так. Те, що ми можемо взяти до уваги, і те, що ми можемо, не повторювати ці помилки. І ця робота буде найближчим чином, вона якраз закінчується, переклад її, і буде презентована, і ми плануємо провести онлайн-захід, присвячений цьому, з розглядом, розбором цієї публікації. І це як частина також дискусії про те, яким чином має реформуватися інспекція, що ми хочемо там бачити. Я думаю, зараз не варто дуже глибоко про це говорити, тому що це ціла велика окрема тема, які повноваження мають бути на центральному рівні, на місцевому рівні, як це ефективно зробити. Тобто, я думаю, що, можливо, після нашого цього заходу варто буде присвятити окрему тему. Це дійсно дуже корисно для нас, для нашої екології, для нашої країни в цілому, корисний досвід. Дякую вам, пане Олексію. Нагадуємо, сьогодні говорили про стан повітря Дніпропетровщини та наслідки пожеж для екології. В гостях нашої студії був експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.